Україні існує декілька міст із назвою Пирятин. А Пирятин Полтавської області для нас дуже особливий, тому що тут живуть мирні, добрі, чесні і приємні люди. Кажуть, що це місто назване на честь київського боярина. І славиться воно не лише цим. Пригадуєте фільм про веселу дівчину, яка оптимізувала виробничий процес не лише на бензозаправці, але й заряджала оптимізмом усіх, хто був біля неї поруч. Це фільм «Королева бензоколонки». І знімався він тут, у Пирятині. Єдине, що залишилося від славнозвісної бензозаправки – вежа специфічної архітектури. Раніше вона слугувала подорожнім для господарських потреб. Місто має своє неповторне обличчя, свою ауру і відрізняється від інших особливостями будівель, пам'ятками історії, культури та архітектури. Існує навіть легенда, що Пирятин є батьківщиною самого Альоші Поповича. Думайте, що йдеться про літописного богатиря. Ми говоримо про сина пирятинського попа, Поповича Олексія, козака Лейстрового, про якого розповів у своїй думі Тарас Григорович Шевченко. До речі, про Шевченка кажуть, що він бував частим гостем у Пирятинському районі, зокрема у родині Закревських, у селі Березова Рудка, де зустрів своє кохання. А ти, доле, а ти, мій покою, ще й досі між ними тихо, пишно походжаєш. І тими очима, аж чорними, голубими, і досі чаруєш людські душі. Свято моє, єдине є свято. Так, свій час серце кобзаря полонила Ганна Закревська. І він присвятив їй не один вірш. А ще до наших днів в Березовій Рудці збереглася справжня піраміда, збудована над родинним склепом Закревських. Для її спорудження використовували матеріали, привезені з Африки. І створена вона за усіма принципами єгипетських пірамід. У радянські часи цю піраміду-каплицю намагалися зруйнувати, але навіть потужному трактору це зробити не вдалося. Вміли в ті часи будувати, та в наші не вміють берегти. Тож піраміда стала схожою на звичайний пагорб, порослий травою та кущами. Гордістю Березової Рудки є історико-краєзнавчий музей. Мамина вишня в саду. Як тебе не любити, Києве мій? Хата, моя біла хата. Ось ці чудові пісні, відомі на весь світ, написав поет-пісняр Дмитро Омелянович Луценко. В експозиції музею представлені унікальні фотокартки та документи родини Закревських. Особисті речі, нагороди та творча спадщина Дмитра Луценка. Пісенна поезія «Хата, моя біла хата» стала першою піснею, яку виконала славетна співачка, берегиня української пісні Раїса Кириченко. А ще у Березовій Рудці не лише збирають експонати з історичною цінністю, а й створюють нові, сучасні. Ось це чудо. І це чудо робить пані Галина. Розкажіть, будь ласка, що ж це таке? Це також писанка, але ця писанка називається писанка-витравка. Раніше її давнину робили, протравлювали, писали спочатку воском і протравлювали у кислому розсолі з капусти. Тепер ми її протравлюємо у розчині соляної кислоти. Це процес довготривалий, особливо відповідально, це саме протравлювання. Пишеться по білому яйцю ось таким писаком, береться бджолиний віск, свічковий писок. Це. У нас є електричні, але оце найкраще робить оцим свічковим писаком. Ця технологія зараз дуже розвивається, швидко прогресує, поширюється по всій країні. І вже є чимало майстрів, які виконують таке. Є прорізні, навіть на скрізні так прорізають дрелькою орнаменти. От, на страусових виконується дуже гарно. Декоровані такі гарні страусові виходять роботи. Цю писанку я говорила, що як побачиш, ніколи не забудеш. Ця технологія як крапанка і дряпанка на одному тлі. Це підказали мені це діти. Це з допомогою дітей така творчість вийшла. Приїздіть до Березової Рудки, зробіть ось такі писанки, і ваші роботи не забудуться ніколи. І до цього часу на Пирятинщині вміють зберігати історичні і творчі надбання, а ще українську народну пісню, як це робить ансамбль «Джерело». Приїхали хлопці, три запорожці, а він горою на край села.
печеньків для женихів. Кожен хотів би бути завзятим, взяти дівчину хотів. Красиві дівчата з Пирятина і чотири не запорожця, а пирятинця, будемо так казати. Хлопці, ішли ви там десь біля села і побачили дівчину, що можна просто так брати і зразу заміж? Можна так? Напевно, як закохався, то зразу заміж. Береш, так? Да? І все? Так, да, що робити? Будемо брати. А в житті так було? Ну, чи довго ходили? Довго ходили, ходити приходилось. Да? Да. Але свого добилися? Так, да, звичайно. Ну і слава Богу, ось так. Треба бути, мати твердий характер і ходити до того часу, поки не піде під вінець. Зрозуміли? В українській народній пісні закладена величезна мудрість нашого українського народу. Ми намагаємось донести цю мудрість нашим майбутнім поколінням. Ми вам щиро вдячні за таку популяризацію народного мистецтва, народної української пісні. І щиро хочемо від всього серця подарувати вам наш Пирятинський коровай. Дякуємо. І невеличкий сувенір. Ой, дякуємо, а сувеніри ми любимо, особливо прикрашати наш музей. Дякуємо вам щиро за гарні подарунки, за чудову пісню. А її сучасну версію зараз будуть виконувати хлопці, які народилися в країнах Закавказя, а доля їх привела і звела разом в Україні. Слухаємо гурт «Персона Грата». Рош!
за столом, будем весілля разом справляти, тільки син женихом. Будем весілля разом справляти, тільки син женихом. Їхали хлопці, три запорожці, попід горою, на край села. Вам за дуже цікаву оригінальну версію української народної пісні. До речі, ви гарно вплели свої східні мотиви в неї. Пісня закінчується весіллям. Ми знаємо наші традиції. А які у вас традиції? Звідки ви родом? Ну, на Кавказі, на самом деле, очень древние традиции. Когда-то много веков назад еще крали невест, требовали колым, выкуп и так далее. Сейчас всего этого нет, но сохранились другие интересные традиции. Например, на свадьбе девушки на пояс завязывают красную ленту, при этом говорят определенную пословицу. Это символ девственности. Свадьбы очень многолюдные у нас. Ну, иногда доходит до 500 или до 1000 человек. Оно, свадьба может длиться несколько дней. Ну, музыка не стихает, постоянные танцы. Гости приезжают со всех сторон. И это на самом деле самое главное событие в жизни человека. Ну, напевно, молодым же это все набридає, они тікают в весільну подорож, а гости гуляют. Наоборот. Наоборот? Это гости периодически меняются, а молодые всегда... в центрі событий. Дякуємо вам за дуже гарну версію української народної пісні «Персона грата» у «Фольк Мюзик».